Аж четверо загиблих і ще шестеро поранених. Страшна аварія на Миколаївщині. Пізно ввечері маршрутний мікроавтобус «Мерседес» зіткнувся від собі одразу з двома вантажівками. Водій буса і троє пасажирів загинули на місці. Решту людей забрали машини швидкої допомоги. Як серед дорослих сільгоспробітників у смертельній м'ясорубці опинилась і загинула 15-річна дитина? Як сталося, що на рівній і майже порожній дорозі маршрутка не розминулася з фурами? Подивіться, кого звинувачують у всьому пасажири, яким пощастило врятуватися. Смертельна аварія сталася на трасі біля містечка Снігурівка. Мікроавтобус, повний пасажирів, зіткнувся одразу з двома вантажівками. Спочатку зачепив зустрічний ДАФ, а потім вилетів на узбіччя та в'їхав у причіп припаркованого КАМАЗу. А це нищівні наслідки. Перший удар по дотичній, а другий стає смертельним одразу для чотирьох людей. Зіткнення такої сили, що весь передок мікроавтобуса вмить перетворюється на криваво-металеве місиво. 66-річний водій і ще троє пасажирів гинуть просто на місці аварії. Водії вантажівок у цій карколомній ДТП не постраждали. А от ще шістьох врятованих з мікроавтобуса пасажирів з різними травмами доправили до лікарні швидкої допомоги. З шести постраждалих, які у нас опинилися, один був направлений в профільний заклад в зв'язку з наявністю щелепно-лицевої травми. Двоє хворих були направлені на амбулаторне лікування. Струс головного мозку та забій тканин, м'яких тканин. І три хворих залишилися у нас в лікарні. Світлана – одна з тих, хто вижили у кривавій м'ясорубці. Жінка сиділа ближче до заду мікроавтобуса і, мабуть, це й врятувало їй життя. Каже, біди наче ніщо не віщувало. Їхали собі, розмовляли, аж раптом страшенний гуркіт і все полетіло шкереберть. А як отямилась, зрозуміла – навколо якесь смертельне пекло. Я просто на дорогу не дивилася. Я тільки чула бах і все. Я то тоді як зразу сознання потеряла, а потім я почнулася, мені погано стало. Лені погано стало, Бреус. Вона почала кричати. Тоді от вони повилазили всі, і я якось піднесу, то вилізла на вкарачках з-під КАМАЗа, ото з-під цього, з усього. Світлана розповідає, цим бусом вони усією бригадою верталися з поля, де працюють сезонними робочими і збирають овочі. Цього разу роботу закінчили пізно і поїхали вже затемно. Певно, через це водій гнав, наче навіжений. Ну, він летів сильно швидко, він сильно їхав швидко. Це що жінка дзвонила йому на полі, треба було додому їхати. І він то, як він їхав, як він не бачив КАМАЗа, я взагалі не знаю. Ну, він на місці зразу, при ударі зразу помер водитель. До жінки гореводій так і не доїхав. А разом із собою на той світ забрав трьох людей. Молодшому було усього 15 років. Підліток їздив на поле допомогти мамі та заробити якусь копійчину. Сама жінка зараз у лікарні з переламами обох ніг та не при собі від страшенного горя. Кому відповідати за таку моторошну аварію, у поліції поки не квапляться з висновками. Слідство лише розпочалося. Чи перевищував водій швидкість та всі обставини дорожньо-транспортної пригоди будуть уже встановлені після проведення відповідних експертиз, комплексу відповідних експертиз та слідчих процесуальних дій. Першочергово від водіїв були відібрані відповідні зразки, біологічні зразки, а стан водія, який загинув в результаті дорожньо-транспортної пригоди, буде встановлено вже після проведення судово-медичної експертизи. Результатів поки що немає? Поки що немає. Судово-медична експертиза триває місяць, а то й більше. Поки правоохоронці відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху, що потягло за собою смерть двох чи більше осіб. Взагалі-то за це загрожує до 10 років позбавлення волі. Втім, ймовірний винуватець трагедії з Фемідою, вочевидь, не зустрінеться, бо на нього чекає вищий суд.